Бажаю здоров'я, шановні українці, українки. Сьогодні історія України та всієї Європи зробила правильний крок. Єврокомісія рекомендувала розпочати переговори щодо членства з Україною. Чистий позитив, попри всі складнощі, рухаємось вперед, і вже в грудні ми очікуємо політичне рішення від Європейської Ради. Українці завжди були і є частиною нашої спільної європейської родини. Наша держава має бути в Євросоюзі. Українці на це заслуговують і своїм захистом європейських цінностей, і тим, що навіть у час повномасштабної війни ми дотримуємось свого слова, розвиваючи державні інституції. Всі необхідні рішення ухвалюємо. Дякую усім, хто допомагає. Слава Україні!